Шановна громада, вітаю. Сьогодні 1 березня наступила весна. Досить погода така не весняна, не сонячна, не яскрава. Настрій, я так розумію, також не весняний. Але я твердо впевнений, що ми зможемо ще на нашій землі радіти сонечку, радіти тим квітам, які будуть розпускатися. І все-таки найважливіше, що погода в домі. Тому я щиро бажаю, щоб в кожній вашій доміці завжди був мир, була злагода, щоб всі члени вашої родини були здоровими. І вважаю, наша громада також наш невеличкий дім. Ми також повинні жити тут мирно, позабути всі не гаразди, можливо, сварки в кого були, особливо в цей час. Тому єднаємося разом, як пишуть скрізь по всіх телеканалах. Ми сила, і це дійсно правда. Правда буде за нами. Ми обов'язково переможемо будь-які перепони на нашому шляху до кращого майбутнього. Що хочу зазначити, доба і ніч минула спокійно, доповідають мені відділ поліції територіальна оборона. Так, були певні якісь рухи, колони автомобілів, але все це досліджується, все вивчається, все контролюється завдяки мужності, відданості. Бійців нашої територіальної оборони, працівників поліції, працівникам і бійцям народної самооборони, які організувалися і ведуть свою службу на блокпостах. Дякуємо їм всім за активність, за допомогу, за самовідданість. Успішно вони будуть працювати тільки в тому випадку, коли ми будемо їм допомагати. Допомагати найперше чим, окрім того, що ми всі активізувалися і допомагаємо продуктами, допомагаємо матеріалами. Ми повинні не заважати їм, не заважати знову в черговий раз і буду це робити ще і ще нагадувати, шановний комендантська година для всіх. Ми не змінюємо години, не переводимо їх вліво, вправо вперед, назад, з 18 до 6 години. Твердо пам'ятайте. Тому зазвичай, якщо інформацію пробігтись про перебіг подій вночі з 18-ї години, на якусь годинку може трішечки притихло життя. А от уже вночі з дванадцятої починається. Повноцінне життя, рух автомобілів. Люди доповідають, що в 3-й четвертій годині якісь підозріли особи. Ми перевіряємо всі дзвінки, будьте певні, які поступають на гарячу лінію про якісь підозріли рухи. У мене багато запитань, наприклад, чи ця людина дійсно сидить біля вікна чи на вулиці, чергує, дивиться в 3-й четвертій годині. Наскільки це інформація все-таки вивчена? Тому, будь ласка, зайва інформація це також пагубна. Можливо, це хтось. Дезінформує нас. Інформація повинна бути максимально перевірена, максимально достовірна. Чому, з огляду на те, що ми намагаємося реагувати на будь-яку інформацію для того, щоб тримати все під контролем групи швидкого реагування, виїжджають і досліджують, чи десь безпілотник, чи десь літак пролетів, тому що може бути висадка десанта, ну якийсь інший перебіг військових подій. Тому, будь ласка, не треба, що я чула, там десь який шум бігом поїдьте туди. Ну, на кшталт того не можемо реагувати. Тільки те, що ви бачили власними очима і на ваш погляд, щось підозріле. Будь ласка, на гарячу лінію, телефон 61145, будь ласка, працюємо цілодобово. Але просив би вас всіх, без виключення, якщо ви десь знаходитесь на вулиці і чуєте, а такі випадки є. Особисто мені доповідають, що деякі жіночки, деякі чоловіки висловлюються. Та ну все це вже задовбало, вибачте, за такий вислів. Але у нас вже зараз діти-матюки краще знають, ніж вчителі. Така склалась ситуація, і матюкають не один одного, матюкають наших гостей непрошених. Тому вже такі, це я ще м'яко висловлюю, Чують такі вислови, задовбало, нехай Путін прийде, будь ласка, реагуйте. Повідомляйте, найперше, відділ поліції. Працівники вийдуть, відреагують, вивчать, що це за люди, в нас в НАТО сіють паніку. А що це за продукти, а вони отруєні. Давайте блокувати, давайте повставати, люди, тобто підривають. з середини. Реагуйте І відразу, можете самі притишуйте це джерело загоряння. Конфліктів самостійно ні, вийдуть бійці тероборони, вийдуть працівники поліції. Зараз ініціюю рішення сесії заборонити продаж алкоголю буквально по всіх магазинах. Нам треба зберегти здоровий глузд. Немає часу і не наразі зараз розважатися, вживати алкоголь. Тому що, самі розуміємо, вживання веде за собою порушення дисципліни, якої зараз не можна допустити. Відразу попереджаю всіх підприємців, хто буде зловживати продавати алкоголь, карати будемо нещадно. І не думайте, що це просто пафосні слова. Ми знайдемо засоби, спосіб, методи, як вплинути на вас. Є окремі сигнали, вони поодинокі, але вони є. Те, що деякі підприємці, особливо ті, які торгують продуктами харчування, завищують ціни. Знову ж, я звертаюся наполегливо. Не займайтесь мародерством. Те, що лізуть хтось десь у магазини, це мародерство. Але те, що ми підвищуємо ціни, хтось думає це зробити або хтось уже зробив, це також прирівнюється до мародерства. Карати будемо нещадно. Будь ласка, думайте перед тим, як робити такі кроки. Виробниче управління житлово-комунального господарства працює не в штатному режимі, але ми забезпечуємо водою. Забезпечуємо водовідведенням, сміття збираємо не так, як раніше в режимі, але все рівно місто чисте. Ми прибираємо, вивозимо сміття планово і наполегливо прошу. Будь ласка, не виносьте з дому володінь, не завантажуйте урни. Машина їздить в штатному режимі. Будь ласка, виносьте в установленому порядку. Ви зараз не завантажені роботою. Більшість є дома Люди, автомобіль їздить, збирає сміття, виносьте. Наразі інформація в мене поки що все. При поступленні будь-яких інших новин я буду вас повідомляти. Живемо спокійно, орієнтуємося, слідкуйте за новинами. Всім доброго дня, до зв'язку.